песни кричи. Слава, слава, слава! Небесні сотні кричи. Слава, слава, слава! Небесні сотні кричи. Слава, слава, слава! Так, шановні, я думаю, що всі ті більше, ніж, на жаль, більше, ніж 100 людей, вони взирають з того, як ми треба жити. Що нам треба жити, віддаючи себе, жити заради себе, жити заради ближнього, заради країни, заради добра. І зараз ми постараємося відкрити трек. 25 марта, 14 року, Харкова, 19.00. Костя, будь ласка, відкрити. Костя, відкрити, будь ласка, трек. Трек, будь ласка, відкрити.